Радий усіх вас вітати у стінах нашого Центру культури і мистецтв. Ми зібралися не просто так, адже сьогодні у нас з вами на цій сцені буде запалювати дуже цікава команда. Я вам хочу нагадати, що у нас вже екватор виступів, адже три виступи вже було, і сьогодні четвертий, ще три попереду. Ми бачили вже FM, ми бачили Фубстап, ми бачили МАІМ. І сьогодні на цій сцені, якщо я не помиляюся, то таке вперше буде виступати збірна двох інститутів. Юридичного інституту та Інституту інформаційних технологій в економіці. Оплески! Ну що ж, а перед тим, як команда почне свій виступ, я хочу вам нагадати і закликаю вас долучатися до нашого збору на FPV-ударні дрони «Камікадзе» для Олександра Альбінського. Він є десантником 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. І за невеличкою традицією, яка вже склалася, ми проведемо аукціон. Команда ІТЮІ не стала виключенням, вони теж проводять аукціон і буде розіграно сьогодні два лоти. Перший лот – це прогулянка, побачення, зустріч з неймовірним Ашанчиком. І варто наголосити, що під час цієї прогулянки той, хто виграє цей лот, матиме можливість отримувати ексклюзивний подарунок від збірної команди ІТ та ЮІ. Переможець цього лоту буде вибраний, як то кажуть, рандомним методом. А другий лот за найбільший донат. Увага! Важливо під час виступу уважно слідкувати за декораціями, які будуть на цій сцені. Адже другий лот – це гільза, стилізована під виступ команди ІТ та ЮІ. І той, хто зробить найбільший донат, власне кажучи, отримує цю гільзу. По праву руку від мене, це моя права рука, от, є QR-код. Донатите на ЗСУ та отримуйте подарунки. Я гадаю, що декілька хвилин вам вистачить із головою, я не помиляюся. Супер, тоді давайте декілька хвилин, діджей, дай музику класно для донатів. От, і ми почекаємо. Парова машина. А за ті гроші музика хороша. Meet me at the hotel room. You can bring your girlfriends and meet me at the hotel room. Get a glass of boyfriend.
що ж, я гадаю, усі, хто хотів зробити свій вклад в нашу перемогу, його зробив. А зараз Ашанчик своїм чарівним пальчиком визначить того, хто виграв побачення з Сашою. Отож, Саша. Отож, Анастасія Балясна, я можу неправильно сказати прізвище, виходь на цю сцену, аби обмінятися з Сашою контактами. І тепер, хто виграв гільзу за найбільший донат? Отож, за найбільший донат, до речі, щоб забрати гільзу, теж підійдете до Саші Ашанчика після виступу. Виграла Анна Горобець, наші оплески. Підійдете до Саші після виступу, аби забрати свій подарунок. Отож, Саня, за кулісу, готуватися. Ну що, зал, ви готові? Судді, ви готові? Супер! Зустрічайте на сцені ЦКМу збірна команди юридичного інституту та інституту інформаційних технологій в економіці. Ваші оплески! Що виглядає як стереотипна відьма? Бабуся Адамс! Вельмишановний творець? Вельмишановний дворецький сімейство Адамс. Ларч. І нарешті, винуватець свята. Головний герой моєї повісті. Брат Гомеса Фестер Адамс! And spooky, they're all together ooky, the Addams Family. Their house is a museum, where people come to see them. They really are a scream, the Addams Family. We are monsters, the awfulest kind. To mess with us takes a lot of spine. We can relate to your determination, because we monsters have our own invasion. You meant betrayed us. Really, Sam?
What? The last line of the chorus is a pun. Yep. You imbecile. That was very clever. Thanks, buddy. You're stuck in the underground. Thanks, Buddha Paul. Good luck ever getting out. Prepare to brawl. You could show mercy to us. Or turn all of us to dust. Is your heart full of evil? Or full of love? I, the great papyrus, challenge you to try getting by us. Test the human with one of your puzzles. Brilliant sands that will leave him befuddled. I dare you to try a bite of spaghetti. Smells like the creepy pasta's ready. Stop it, sands, I'm done with the joking. Sounds like someone's funny bone. We can relate to your determination. Because we monsters have our motivations. I am the mastermind, he's my accomplice. You're only still alive because I'm made of neat. Sweet. Petite. So get a witch's shawl on. What broomstick you can crawl on. We're gonna pay a call on the Addams Family. Вітаю. Мене звати Густаво. Але ви можете звати мене Газ. Я великий поціновувач старовинного мотлуху. Але нарешті мій план почав здійснюватись. Вже зовсім скоро цей бовдур прийде до мене, і я заберу у нього все. І навіть трішки більше. Я витратив кращі роки свого життя, щоб отримати дуже цінну річ для себе. І нарешті я можу це зробити. Фестере, любий друже, давно ми не бачились. Знов прийшов програвати. Ну добре, дам тобі останній шанс. Почнемо. Я пропоную не зупинятись на дрібних ставках. Давай одразу на все. Підтримую. Але ж, принеси шотландський сік мені і нашому гостю. Ні, дякую. Пити я не хочу. Я хочу грати. Ну, тоді продовжуємо. Звісно. І в тебе плюс дві карти. Реверс! Знущаєшся? Думаєш, я настільки дурний? Це реверс, ну правда, я не брешу. Газ, чи це що таке? Де мої гроші? Які гроші? Я приніс сюди 200 тисяч. Де вони? Чи то мені відбило пам'ять, чи то такого не було? Фестере, невже ти прийшов без грошей? Гроші були, і ти це бачив! Не пам'ятаю такого, але гроші все одно треба віддавати. Я не збираюся цього робити. Мені здається, що ти забув, де твоє місце. Може, ти і твоя сім'я безсмертні, але невже ти думаєш, що я не знайду на тебе управу? Ти нічого не зможеш з ними зробити. Давай краще я на тебе попрацюю. Наївний. Ти справді думаєш, мені потрібне твоє тіло? Мені потрібна твоя душа. З чого ти думаєш, що я на це погоджусь? Погодишся. Бо як думаєш, чи витримає Гомес цікаву новину про те, що його любий братик знов гравець? Ця новина йому ніяк не зашкодить. Можливо, але чи зможеш ти жити з думкою про те, що тебе ненавидить вся твоя родина? Добре, що я маю зробити? Одразу до справи? Мені подобається. Все дуже просто, навіть такий, як ти, має впоратись. Ти повинен дістати вазу Адамс. Там зберігаються ваші душі. Здивований? Не очікував такого почути?
І зовсім з'їхав з глузду. Звідки ти це знаєш? Я багато чого знаю. Коротше кажучи, ти повинен дістати вас з Адамс і витягнути з неї свою душу. Це буде для мене щось типу сувеніру. Я буду чекати на кладовище. Часу в тебе небагато. Добре, я тебе зрозумів. Завжди не любив вашу сім'ю. Що ж, мені здається, ти маєш піти. В тебе купу справ. І, до речі, час пішов. Добре я йому втер носа. З безсмертям я ще стільки усього зможу досягти. А головне, помщуся їм. Що ж, хлопці, за віддану службу поділіть між собою гроші. Вони мене тепер не цікавлять. І ще, приведіть нашого поважного гостя. Бачила цього вишкірка? Зможеш за ним прослідкувати? Легко, але гроші вперед. А, і кіндер для Льошика. А ти не пальцем роблена. Тримай. І якщо він спробує мене обдурити, одразу, одразу кажи. Буде зроблено. Time when I look in the mirror, all these lies on my face getting clearer. The past has gone, it went by like dust to dawn. Isn't that the way? Thank you.
портал, за ним глибини мрій і таємниць. Твоя рука, мов пелюсток троянд, холодна ніжність, що мене манить. О, Гомесе, люблю тебе! О, Гіда! Ти занадто драматична, доню. Немає нічого гидкого в коханні. А що це ти робиш з вазою? Чи що з Пакслі? Він в кращому світі. Середо! Я витягла його душу з вази і хочу перевірити, через який час вона втратить можливість вселятися у тіло. Середо, негайно поверни душу брата назад. Це може його вбити. Раніше вас це не турбувало. Ну, помре не вперше. Ми Адамси, ми безсмертні. Доцю, як ти не розумієш? Будь-яка душа не може існувати без ємності довше 5 хвилин. Наша душа має знаходитися або в тілі, або у вазі. Це правило не можна порушувати. Поверни душу брата у вазу! Добре, але знайте, ви псуєте генофонд клону Адамс. Ти вбила мене, відьма! Та ні, ти наче живий. Можливо, наступного разу вийде. Середо, припини! Пакслі, а тобі вже час навчитися постояти за себе. Але ж я ще помщуся! Пакслі, подай мамі вазу. Ха-ха-ха! Невже до нас завітали гості вперше за 100 років? Це до мене. Я запросила подругу. Що? Ені вже другий тиждень напрошується в гості, а у мене творча криза. От я й дозволила їй прийти. Ну що ж, треба впустити нашу гостю. Хочу поглянути, хто ж не має жодної краплі страху в своїй душі. Ларч, відчини двері. Ох, Середу, я така щаслива вперше побувати в тебе вдома. Тут так... так, похмуро. В мене ж сили типу виступали по шкірі. Я розумію, що ти більше поцінила наш інтер'єр, якби тут все виглядало так, ніби це батьківщина My Little Pony. А Ларч був би зроблений з солодкої вати. Але я вважаю, що ці бризки крові на стелі дуже доповнюють атмосферу. Почувай себе як вдома. До речі, хто ти? Дай вгадаю. Програміст? Чи юрист? Тільки з потворою такого рівня моя мила маленька смерть знайшла б спільну мову. Тато, припини. Такими темпами вона втече, як і попередня. Шш! Добре, доню, гарно проведіть час. Ну все, давай до справи. Мені потрібно декілька нових ідей для... А що це за ваза? Вона така яскрава! Трохи не вписується у антураж вашого будинку. Не відволікайся, мені потрібні актуальні плітки. Останнім часом у мене зовсім немає ідей. Вона така гарна. Як вона взагалі опинилася у вас? Кажу, що одного разу бабуся притягнула із кругів на дурну голову. Не неси пургу. Вона зберігається у нас з давніх давен. Дядько Фестер ще тоді не народився, а бабуся була главою клану. До речі, ваша бабуся, кажуть, що вона виглядала як з обкладинка журналу Vogue. Бачила б ти минулої суботи у фіфці. А ще краще обличчя хлопця, якого вона привела, коли він дізнався, що їй 420 років. Шкода його. Пішли на нього подивимось. Пішли. Коханий, у мене погане перечуття. Я хочу сховати вазу. Ти ж сам бачив, як Еніт на неї дивилась. Люба, ти ж знаєш, якщо ти від цього стане спокійніше, роби, як вважаєш за потрібне. Добре, я краще віднесу її до сейфу. Прослідкуй, щоб ніхто цього не бачив. Звичайно, моя найтемніша королева підземелля.
Мої павучки, найпотаємніші страхи смертних, охороняйте цю вазу, наче це я. Старе, брате, я такий радий тебе бачити. Давай, проходь, ти якраз встиг до вечері. Я приготувала просто гидотну вечерю. Рублені нутрощі в кров'яному соусі. Вони тобі начебто подобались? Я таке просто обожнюю. Ну давай, розповідай, як прийшов твій день? Ходив сьогодні на співбесіду у похоронне бюро. Трен на кремацію пройшов, тому їм знов потрібні майстри, які знаються на виготовленні якісних трун. Сподіваюсь, ти більше не граєш в азартні ігри. Звичайно, я цим вже давно не займаюсь. А я б спробував. Якщо ти так хочеш відчути азарт, то давай зіграємо. А давай, на твою голову. Діти, припиніть! Ви ж за столом! Ідіть краще, погратися в кімнаті. Фестере, то як тобі вечеря? Бридка чи неймовірно бридка? Жахлива! Добре, тоді я йду за другою порцією. Брате, в мене до тебе серйозна розмова. Так, я тебе слухаю.
Я серйозно влип. Що, знову ці офісники з Дніпра надзванюють? Та якби ж то! Та якби ж то! Цих дурників легше розвести, ніж фісід на похід на круги. Що тоді могло статися? Що? Ти ж найпідступніший з Адамсів. Ну, ти знаєш, що я азартний, іноді можу трошечки загратись. Так от, я ж півроку ходжу грати до одного відомого в вузьких колах чоловіка, та він кожного разу мене перемагає. Та якби ж то справа була в грошах, то я б не прийшов. Та він захотів вазу. Що? Вазу Адамсів? Та звідки він взагалі про неї знає? Цього я не знаю, але він сказав, що у мене є 3 дні, щоб принести її на кладовище, витягти з неї свою душу та подати йому. Що ж типу сувеніру? Він ще більш ненормальний, ніж ми. Ну що ж, добре. Чому ти раніше мені не розповів? Та я б розповів одразу, та не хотів це казати при Мортіші та дітях. Ну добре. В мої плани явно не входило віддавати вазу. Тому вважаю саме час вигадувати план помсти цьому шахраю за його наглість. Або якщо буде то твоя воля, можемо просто проігнорувати його. Не думаю, що він аж настільки впливовий, що зможе нам щось зробити. Гомесе! Він не той, чиї погрози можна так просто ігнорувати. Одного разу він відрізав баристі руку за те, що той поклав йому на 2 крупинки цукру менше, ніж той чоловік собі придумав. У нас є 2 дні, щоб розібратися, що з цим робити. Нічого страшного, розберемося. А поки... Ні слова про вазу. Добре, добре. От і добренько. Долер, до речі, Ларж зможе закінчити з перебиранням твоєї кімнати після невеличкого інциденту з катуваннями. Давай, пішли, я тебе проведу. Діти, залиште нас, будь ласка. Ось, Фестере, твоя кімната. Тут вперше за 100 років... чисто? До речі, а пам'ятаєш, як ти сюди проводив подругу з Ефему? Windows переустановити. Так ще й не ти один! I large! Ха-ха-ха! Так, були часи, от би зараз них повернутись. Ага, в молодості ти був тим ще. Технарем! До речі, дивись, що я знайшов. Це тут було. Курсова? А оце тут 100% зайве. Ну добре, брате. В тебе сьогодні був важкий день. Відпочивай. І навіть не думай про вазу. Мені наче сниться якийсь кошмар наяву, де у мене немає вибору, як вчинити. Але це не так. Я не буду підставляти свою сім'ю, віддавати сімейну реліквію, для того, щоб догодити якомусь там тємщику. Добре, завтра з Гомосом ми придумаємо, як вирішити цю проблему. А зараз треба виспатись. Wake up! Wake up! Wake up!
Вітаю, братику. Що ти лякаєшся, як першокурсниця Рігаровича? Та я не очікував тебе так зрання. Та який там ранок? Ти проспав півдня, вже майже вечір. До речі, забув тобі вчора розповісти. У нас сьогодні званий вечір, скоро вже почнуть приходити гості. Тому вдягни щось непристойно жахливе! Добре, зараз я зроблю дещо і прийду до вас. От і добренько, чекаю на тебе. Це мій шанс, треба діяти. Я дов'яжу шарф. Фестере. А, Гомес, ти ж пішов. Ні, це не Гомес. Це твій науковий керівник. Коли план курсової здаси? А, Оксана Миколаївна. Так, вже пишу. Так, завжди. Ти не Оксана Миколаївна? Ні, звісно, це не вона. Бовдур, це Густаво. Я чекаю свої гроші. До речі, мені тут ластівка нашептала. Якщо мені не зраджує пам'ять, сейф має бути десь ту. Гомесе, треба ж ремонт, як Кличко метро на Троєщину. Цю сходинку треба було полагодити ще 10 років тому. Якщо я правильно підібрав газ, ці кляті створіння мають заснути. Я не піду на край заради мрій, так і не навчу.
стріляє, поглинає. Тож надай мені цей урок. Пам'ятаєш ці твої тату на тілі? Вони для мене вже давно не зрозумілі. З тобою втрачає розум, з тобою втрачає сили. Твої думки для мене вже не зрозумілі. Вестере, братику, я такий радий тебе бачити, але тепер в тебе є рівно хвилина, щоб пояснити мені, чому ти тут, а не на чорній вечері? Інакше клянусь, я з тебе твою душу витягну і живцем жру. Брате, це не те, що ти подумав, я б не зробив нічого поганого, клянуся. Чому я маю тобі вірити? Ми ж домовилися. Я мав тобі допомогти. А що замість цього? Ти викрав нашу сімейну реліквію! То я б не зробив нічого, що вам нашкодило! Ага, вірю. І через це ти тут, на нашому сімейному кладовищі, стоїш переді мною і виправдовуєшся! Та послухай! Та я тебе зараз! Що тут відбувається? Я тиждень з кругів не виходила. Тільки не з'явився час відпочити. А тут? Та я тебе! Та я тобі! Що у вас сталося до дідька? Мамо, відійди! Він намагався викрасти нашу сімейну реліквію. Я вб'ю цього покидька! Гомесе! Фестере! Нікого не міг цього зробити, тому що я знаю його все його життя. У нього мізків на це не вистачить. Мовчати! Говорити будеш, коли дозволю. А тепер до справи. Нащо тобі ця ваза? Ну, прийшов я пограти до одного барона. Що? Ти знову граєш? Циць! Фестер, продовжуй. Хто, що він від тебе хотів?
Він обманув мене, вкрав мої гроші, почав вимагати душу. Хотів отримати її як сувенір. Я б не поставив сімейну реліквію, чесно. А цього барона з... випадково не Густава звати? Звідки ти? А, колись давно ми планували з ним одружитися. Але він намагався вкрасти вазу ще тоді. Я намагалася йому пояснити. Типу, ну, це така собі перевірка на адекватність. Але не бійтеся, цей недолугий вам нічого не зробить. Покидьок? Недолугий? Це ми ще подивимось. Я завжди не любив вашу сім'ю. Особливо після того, як ти набрехала про свій вік, збоченка. Віддай вазу! Я не віщеплюсь, поки не утримую своє. Газ! Скільки років? А, знаєш що? Да, бери, прошу, переселяй вазу. Переселяй свою душу у вазу. Прапор тобі у руки. Прошу. Що? Що? Я даю тобі волю дій. Але ж, мамо! Я цього так не дозволю! Циць! Хай робить, що хоче! Ось і настав цей момент. Я так довго його чекав. Та давай же скоріше. Нарешті, з силою десятків поколінь Адамсів, я ще... Фу, я й був дурним, так і залишився ним! Мамо, що сталося? Чому він помер? Тому що дурний! Я ще тоді намагалася йому пояснити, що ніхто, окрім членів сім'ї Адамс, не зможе переселити свою душу у цю вазу. Але за весь час до нього так і не дійшло. Тому я вирішила, що йому буде краще померти у своїй мрії. А ти, Фестере, рік будеш прибирати туалети замість Ларча. І якщо я хоч раз почую, що ти досі граєш, наслідки тобі не сподобаються! Тобто ви мене пробачаєте? Не те, щоб я дуже рада твоєму вчинку, але так. Ми ж сім'я! Мамо, Гомесе, Мортіша, я був таким бовдуром! Отака от історія. Яка ж тут мораль, спитаєте ви? А її нема. Це ж сімейка Адам. Очікувати від них якоїсь моралі безглуздо з вашого боку. Що ж відбувалось далі? А далі наші герої святкували феєричне об'єднання! Love is just a history that they may prove, and when you're gone, I'll tell them my religion's you. When punctures come to kill the king upon his throne, I'm ready for their stone. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive them before he's dead, because I won't cry for you, I won't crucify the things you do. I won't cry for you, see, when you're gone I'll still be bloody Mary. Hiding for me, yeah. Somewhere in
Down, down, do your dance, do your dance, down, down, do your dance, do your dance.